Головне управління розвідки інформує, Росія готує ракетний удар по ПМР з жертвами серед мирного населення. Жителі невизнаної Придністровської Молдавської республіки отримують смс від імені, начебто збройних сил та спецслужб України. В них міститься попередження про ракетний та артилерійський удар по території ПМР. Цитата з фейкового повідомлення. Служба безпеки України наполегливо рекомендує провести евакуацію цивільного населення в більш безпечні регіони. Запевняємо, Збройні сили України не бажають зла мирним жителям. Однак люди, що залишилися в містах, будуть сприйняті в якості диверсійних груп і будуть ліквідовані без попередження. Рівно о 19.00 буде проведено ракетний та артилерійський обстріл об'єктів на території республіки. Ці повідомлення активно висвітлюються російськими пропагандистськими інформаційними ресурсами. Зазначаємо, держава України не має жодного стосунку до цієї та подібних провокацій. Подібні фейки та інциденти, які ймовірно стануться на території ПМР, є нічим іншим як черговою провокацією російських спецслужб проти України та Молдови.